Загиблого 44-річного підполковника Сергія Гулевського екс-заступник командира батальйону Володимир Попик вважає справжнім бойовим офіцером. Служив разом з Сергієм Павловичем Гулевським довгий час. Перебуваючи на посаді заступника командира батальйону, я особисто його знав, багато з ним працював, спілкувався. Він був старше за мене по званню, але молодше по посаді, і я його поважав як бойового офіцера. Як розповідає Володимир Попик, підрозділ Сергія Гулевського брав участь у багатьох бойових операціях на території України. Це було Богородичине, Краснопілля, Долина, Слов'янський напрямок. В Харківському напрямку безпосередньо всі бойові ключові пости орків були взяті його підрозділом Сергієм Павловичем. Був безстрашний офіцер. За солдатом стояв, його солдати добре любили. За словами чоловіка, загинув військовий у Запорізькій області 19 травня. Він служив разом у батальйоні зі своєю дружиною Гулевською Лідією. Вона була бойовим медиком. І практично по інформації, яка до нас дійшла, що він помер в неї на руках. От, осколок в серці. Уховали бійця на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.